Ніч перед боєм скорочено. Товаришу командире, завтра ви поведете на собі. Ми всі ось тут, і старі, що вже по півроку на війні, і молоді, ось як Овчаренко, що йтимуть до бою вперше. Усі ми знаємо, що завтра бій буде великий, і дехто з нас, звичайно, загине. Чи правду я кажу? Іван робот, молодий танкіст, із надзвичайно приємним і скромним лицем хвилює. Правду відповів просто і спокійно. Герой Радянського Союзу, знаменитий їхній командир Петро Колодуб. Я хотів спитати вас, хоча про вас і пишуть у всіх газетах, і на зборах говорять як про людину безстрашну і невтомну. Хоч ви на вид такі, пробачте, і маленькі, і не дуже, не начебто і здорові, так от звідки воно у вас береться, Оте все, де ваш небойовий, а так би мовити, внутрішній секрет. Усі бійці і командири, а їх було в землянці чоловік тридцять, раптом заворушились і, розташувавшись для довгого, приємного слухання, притихли. Командир умів оповідати. Вони були добрі бійці, і Петро Колодуб любив їх. Поклавши на похідний столик люльку, він трохи почекав, поки стало зовсім тихо. Це було на Десні, почав знаменитий капітан, усміхнувшись. Да, одним словом, звичайний наш український дід рибалка перевернув мені тоді всю душу. Хто з бійців, що пізнали весь тягар торічного німецького вторгнення, не пам'ятає цього діда. Пригадуєте осінь, що не ріка, то й драма, то і діди, мов добрі, річні духи. Вони були сміливі, діди, оті сердиті і не боялися смерті. Ми відходили без зв'язку, без артилерії. Ми відступали на схід день і ніч. Ворожі кліщі мали от-от замкнутися перед нами. Ми несли на плечах своїх поранених товаришів, падали з ними, проклинали все на світі і йшли далі. Ніде правди, діти, були такі, що й стрілялися от розпачу і гордості, і жалю. Були такі, що кидали зброю. І з гіркою лайкою повзли до рідних хат, не мавши сили духу пройти мимо. Колодуб примовк, замислившись, нас було небагато, чоловік 15. Я був тоді ще командиром танка, що залишився у німців з пробитим мотором. А до війни я був садівником. Капітан колодуб так тепло і разом з такою тонкою, знайомою всім іронією всміхнувся, що за ним тихо всміхнулася вся землянка. Ми вибилися із сил. Ноги вже не несли, наступала ніч. Перед нами за селом велика ріка, а німці були недалеко. Чимало з нас не вміло плавати, нам показали хату перевізника. Тікайте, бісові сини, спитав нас дід Платон, півторак, який виходив уже з сіни з веслом, сіткою і дерев'яним ковшем. Для виливання води з човна. Багато я вже вас перевіз. Ой багато. Та здорові все, та молоді, та все перевези та перевези. Савко, крикнув Платон до сусідньої хати. Ходім, Савко, треба перевезти, нехай уже тікають, га? Ходім, ходім, це вже, мабуть, останні. Савка вийшов із своєї хатки і дивився на нас, як намальований. Було йому літ 70 чи може й більше. Він був маленький з підстриженою борідкою. Був би він сильно схожий на святого Миколу угодника, коли б величезна, мов коров'ячий кизяк, стара кепка не лежала в нього на ушах, і землистого, так би мовити, кольору светер не висів на ньому, як на хлопчику батьків піджак. За дідом з Савкою виходив чималий хлопець з двома опачинами. Еге-ге, щось ви, хлопці, не той, ніяк його не туди, не наче йдете, сказав дід Савка і хитро подивився на нас. Одежа ось нова, і торбочки, і ремні еге, і самі ось молоді. А звертайте, не наче не туди, га? Не знаю, чого вони оце так тікають, сказав дід Платон, ідучи за Савкою до річки. Так, ніби нас тут зовсім не було. Чого вони так тієї смерті бояться? Раз уже війна, так їй нічого боятися, уже якщо судилася вона кому, то не втечеш одне нікуди. Еге, погодився Савка, уже казав той ні в танку не сховаєшся, ні в печі не замажешся». Душа несерйозна, розбалована, сердився Платон. Візьми мого левка, як він накохен голі тих, яких бачив, усіх до одного вичистив, читав листа. Полковник Левко копівторак, я понімаю, а це казна, що не люди. Ми йшли стежкою мовчки в густих лозах. Діди йшли попереду із сітками дуже повільно, ніби на звичайну нічну риболовлю. І, здавалося, не звертали жодної уваги ні на гарматну стрілянину, ні на рев німецьких нахабних літаків. Одним словом, увесь німецький феєрверк, що так замучив нас за останні дні важкого відступу, для них ніби не існував зовсім. Слухай, батько, ти не можеш іти трохи швидше, звернувся до платона троянда. Платон не відповів. Слухайте, діду, ви не можете йти трохи швидше, стримуючи. Дрижжаки, спитав троянда ще раз. Ні, не можу, відповів Платон. Чого пак ви отакий швидкий стали, хто вас знає? Старий я вже швидко ходить, От ходив уже своє. Перед нами була тиха, широка десна, за річкою крутий берег, а далі праворуч другий висипи лози. За лозами темні ліси, а над річкою і над лісами вечерніє небо, якого я ніколи ще таким не бачив. Сонце давно вже зайшло. Але його проміння освітлювало ще за горизонтом верхи Велетенського нагромадження хмар, що насувалися із заходу на все небо. Хмара була важка. Темна темня синя, унизу зовсім чорна, а саме верх її, саме вінець майже над нашими головами, було написано шаленими крученими криваво-червоними і жовтими масками. Величні німі, зловісні, блискавиці горобиної ночі палахкотіли, не вгасаючи між шарами хмар. І все це відбивалося у воді. І здавалося, що ми стояли не на землі, що ріки немає, а є міжхмарний темний простір. І ми розгублені в ньому, малесенькі, як річні піщинки. небо було надзвичайне. Ну, сідайте, повезем, чого стали, сказав дід Платон. Він стояв уже біля човна з веслом. Повеземо уже, а там що Бог дасть. Не вміли шануватися, так уже повезем. Тікайте, чорт вашу душу бери, куди ти хитаєш, човна не бачив, воїне, загримав дід на когось із нас. Ми розсілися в човні мовчки, і кожний думав свою невеселу думу. А хмар наперло, а що робиться, страшний суд, чи що починається? Дід Платон подивився на небо і плюнув у долоню. Потім він узяв весло і сильним рухом отштовхнувся від берега. Савка з онуком гребонули опачинами. Човен був великий, старий, престарий. Він увесь був просмалений смолою і покарбований часом. Я сидів у човні близько коло діда Платона. Я дивився на тиху чарівну річку і на берег, і на суворого, кормчого діда, що піднімався наді мною на фоні урочистого неба. Мені здалося, що мене перевозять на той світ. Сором, і розпач, і невимовний жаль, і безліч інших гострих почувань охопили душу. І скрутили її, і пригнули. Прощай, моя рідна, дорога десно. Мене вивів із думи голос Платона. Він продовжував із Савкою свою розмову, образливу і гірку для нас. Видно, щось сильно його мучило, щось хотілося йому додумати до кінця. Він ніби думав у голос. Чорт його знає, що воно таке почалося. Сьогодні вранці заходить до хати та все кругом у зброї та в ремінні, там якому реміні, а новому. Уставай, каже, вези, годі спати. А я три ночі не спав, возив. Платон трохи помовчав. А оце недавно перед вечором перевозив із митрофаном одну партію. Так одного чорту його батька бери, нехай вроді того, що коло тебе в очках сидить, теж у новому реміні, так ще револьвер витягло та кричить вези, каже, мерщій, куркуль. Ій богу, правда. А в самого руки тремтять, і очі викарячені, немов у носаря чи в оконя від страху. От пак людина. Хай бог милує. А чорті що? Еге, так товариші заступилися. Спасибі їм. Що ж ти, кажуть, чортів син, діда обіжаєш. Та чуть не побили. Так притихло. Отака пустота. Ну, ти подумай о, здорово гуцає, прислухався платон до гарматних пострілів. Скоро, мабуть, появиться герман. Еге, підхопив Савка. А не знають трясті їх матері, що вже кому на війні судилася вмерти, так не викрутишся, ніякий човен тебе не врятує. Не здожене куля, здожене воша, а війна своє казав й візьме. Бери вліво, бистра велика, загрібав Савка опаченою. Беру, коли по це левко, і своїм полком та був тут, той би не отступив. ні. Той би, цього човна повернув назад та по шиях, по шиях, розсердився платон і наліг на весло. Той не отступить, ні чорта з два. Еге, отакий і мій демид. Його огнем печи на шматки ріж, ну не отступить. Куди твоє діло? сказав Савка і плюнув на долоню. А ці думають урятуватися, а воно, мабуть, вийде на те, що харкатимуть кров'ю довго. Це ж усе доведеться забирать назад. А доведеться, підхопив Платон і грибанув веслом з усієї сили три рази. Шутка сказать, скільки землі доведеться відбирати назад, а це ж усе кров. Я дивився на діда Платона та з насолодою слухав кожне його слово. Дід вірив у нашу перемогу. Він був для мене живим, грізним голосом нашого мужнього народу. Наша частина змушена була відступити, сказав полковник. Балакай, не вміли битися, от тобі і відступ, сказав Платон. Що у військовому статуті сказано про війну? Ну, хто скаже мовчите вояки, сказано, коли цілиш у ворога возненавить ціль. А де ваша ненависть? підхопив Савка. Еге, а вмирать боїтеся. Значить, нема у вас живої ненависті? Нема. Дід Платон аж крякнув і підвівся на кормі. Я, діду, ненавиджу фашизм усією душею, крикнув троянда і навіть устав від хвилювання. Значить, душа в тебе мала, сказав Платон. Душа хлопче, вона буває всяка, одна глибока і бистра, як Дніпро, друга, як десна, ось третя, як калюжа, до кісточки, а часом буває, що і калюшки нема, а так щось мокреньке, неначе звиняйте віл покропив. Пропливли трохи мовчки. Платон почав сильно гребти веслом. Видно, йому хотілося щось іще сказати, чимось перебити своє невдоволення. Ти собі подумай, Савко, як оце народу дивитися на отаке паскудство? Він же надіявся на їх усіх, як над свого левка, а воно он що виходить, діду, перевези. Еге, промовив Савка, скільки літ їх учили. Ти подумай, Платоне, а вони тікають. От він і каже тепер, що ж це ви, каже, робите, стійте. Чим же далі ви тікаєте, тим більше крові прольється, та не тільки вашої солдатської, а й материнської, і дитячої крові. Не знаю, як ти, Савко, сказав Платон, а мене б з Дніпра, ні з Дісни, не ти ще Гітлер, а сам нечистий би не вигнав. Прости, господи, не приночі згадуючи. Легко сказати, діду. А от побачили б ви танкетки, виправдовувався лейтенант Сокіл. Ну і що ж, перебив його платом півторак, очевидно, не маючи ніякого бажання вислуховувати нас. Скільки вона вас там може вбити, та я танкетка? Усе одно вам же доведеться її розбивати, не мені. Я своє одвоював. А от міливко на Кохенголі. Чули, що зробив з тими, яких танкетки, розгнівався дід. Людська душа молодецька, сильніша за всяку танкетку. Була, єсть і буде. Як то в піснях про морозенка співають, де проїхав Морозенко? кривава річка. О, ото був воїн. Я не витримав далі дідових розмов. Так важко було мені його слухати. У цю мить він здався мені жорстоким і несправедливим дідом. А хіба ви думаєте, діду, що нам не важко? Хіба ви думаєте, що біль і жаль не роздирають наші душі, не печуть нас пекельним вогнем? Простогнав я йому самі очі. А що ж мені думати, подивився на мене дід Платон. Думайте ви, життя бо ваше вже, а не моє, а тільки я так скажу вам на прощання. Не з тієї пляшки наливаєте». П'єте ви, як бачу, жаль і скорботи. Марно п'єте. Це хлопці не ваші напої, це напої бабські. А воїну, треба напитися зараз кріпкою ненависті до ворога та презирства до смерті. Ото ваше вино. А жаль, це не ваше заняття. Жаль підточую людину, мов та шашіль. Перемагають горді, а не жалесливі. сказав дід Платон і примовк. Він висловив нарешті свою думку. Це була його правда. Він стояв на кормі з веслом, суворий і красивий, і дивився вперед, поверх нас. Човен м'яко вткнувся в річний пісок. Я вийшов із човна на берег, абсолютно спустошений, і разом з тим якийсь, неначе зовсім інший, новий. Я неначе втопив у десні і свіжа літугу і розпач відступу. Я оглянувся, за десною горіло, і червона заграва пожежі якось по-новому освітила мою душу. Нестерпний огонь пропік мене наскрізь. На одну мить мені здалося, що кинця я зараз назад до Десни і вода проступилася переді мною. Цього я, хлопці, ніколи не забуду. Ми стали прощатися з дідами, поспішаючи в лози. Постійте, трохи сказав Платон, спершись на весло. Так що ж прикажете передати Герману? Як зустрічать його? Як у вічі дивитись? Передайте, що ми повернемося. Не дрейфте, діду, повернемося, спробував підбадьорити діда Троянда. Дід подивився якось мимо планшеток троянди і легенько сплюнув Ми пішли в лози. Я йшов останнім і думав про діда Платона. Спасибі йому думав я, що не пожалів нас, не окропив нашу сумну стежку сльозами, що викресав з мого серця огонь у ночі. Правда, чом же ти часом така гірка та солона? Потім я побіг назад до Десни. Я мусив щось сказати на прощання дідові Платону. Я вибіг на висип. Платон стояв на березі по кісточці у воді з веслом, як пророк, нерухомий і дивився, очевидно, нам у слід. Прощайте, діду, простіть нас, що не доглянули вашу старість, сказав я, задихаючись. Ми вас, діду, ніколи. Іди, не крутися перед очима, сказав Платон півторак, навіть не подивившись на мене. По сухому темному його лицю текли сльози і падали в десно. Оце, друзі мої, і все. Оце і увесь секрет, сказав капітан Колодуб і запалив люльку. Усі в землянці зітхнули. Зараз я герой Радянського Союзу. Багато я знищив ворога, що й говорить. Багато постріляв у наступі і гусеницями подушив багато. Часом бувало так, що нудно робилось от хрусту фашистських кісток, і сам попадав у бувальці не раз, але де б я не був, як би не голина коло мене ворожі вихори і ніколи вже не затушить того вогню, що викрасав з мене колись у човні дід Платон. Що наше життя, що наша кров, коли страждає вся наша земля, увесь народ? Голос капітана зазвучав, як бойова сурма. Я, хлопці, у бою сто руки, помножений сто крат, на гнів і ненависть. Так капітан колоду посміхнувся. І все ж таки нічого у світі я б так не хотів, як після війни поїхати на Десну до діда Платона і поклонитися діду Платону в ноги за науку. Стало тихо, ніхто не рухався, наче всі танкісти були ще думками на Десні. Ні, товаришу капітане, не поклонитися ви, діду Платону, зітхнув молодий танкіст. Усі обернулись, це був Іван Дробот. Він стояв у самому кутку землянки, він був якийсь особливо схвильований. Діда Платона, товаришу капітану, уже нема живого, сказав Дробот. Ото, як ви пішли в лози, через годину прийшли німці. Довго вони били діда, що перевіз вас, хотіли розстріляти, а потім був наказ негайно переправитися на другий берег. Ну, повезли. Насіло їх у шерть, випливли на середину Десни. тоді дід Платон і каже Савко, прости мене, Бог простить. Прости й ти мене, Платоне, сказав дід Савка, Бог простить. Так як повиймали вони весла та як стрибнули на правий борт, та й перекинули човна. Усе потонуло і кулемети, і німці, і діди. Один тільки я виплив на наш берег. А хто ж ти такий? тихо спитав капітан колодоб. Я онук, діда Савки. Я сидів на другій опаченні». Устати, скомандував колодоб. Усі встали. Цілу хвилину сім'я бійців стояла мовчки. Колодуб був блідий і урочистий. Він стояв із закритими очима. Потім на мить він став на одне коліно і всі послідували за його рухом. Готові до бою? спитав колодуб і виріс перед бійцями, як дід Платон на Десні. Готові набуть який огонь. Тихо стала в землянці. Тихо і на позиції, тільки далеко на обрії, гойдався в небі вогнений знак прожектора.